Яскраві трояндові клумби, надзвичайні вази з петуній та вічно зелені огорожі, біля шкіл, тротуарів, адмінбудівель. Вінниця уже багато років вважається одним із найбільш озеленених та квітучих міст України. І це щоденна робота працівників Вінниця-Зеленбуду, які доглядають місто, аби воно ставало ще більш красивим. Виполюють бур'ян на клумбах, доглядають за кущами, деревами та квітами. Щоденно працівники Вінниця-Зеленбуду поливають, підживлюють добривами, обробляють від шкідників квіти та насадження, аби щоранку містяни та гості Вінниці могли любуватись квітучими та охайними вулицями міста. Ось іде. І він має пустити другу такий самий бутон. Буде, бачите, звідси йде. Ось бутончики. Тут звідси бутончики. Ось цих листочків. От з цього листочка теж я її відріжу легенько, так? І тоді вона йде, другий бутончик образується на цьому місці, наростає. Оновлюється кущ. Робочий день Надії Підвисоцької вже 37 років розпочинається з 6-ї ранку. Жінка навчалася на квітникарку, щоразу вдосконалює свою роботу, бо зі зміною технологій змінюються і вимоги до догляду за кущами та рослинами. Дуже жарко, дуже жарко. Ми виходимо раніше, буваємо на 6, буваємо на 7. Зараз ми ходимо на 7. І так, трохи одихаємо в холодку. Прийду і до 4, до 3 працюємо. Ввечері, якщо виходимо на полівлі, там, чи щось таке, таку треба роботу зробити, то ми що днем не можемо, то пізніше виходимо. Понад 70 працівників Зеленбуду доглядають за літніми рослинами Вінниці влітку, бо з потеплінням стає більше шкідників, і це додає роботи. Небажана рослинність росте дуже швидко, і допоки ми доходимо з однієї сторони там прополювати певні квітники, воно вже ззаді за ногами в нас росте. Те саме стосується і небажаної рослинності на наших газонах. Тільки ми викосили його, це все прибрали, загребли, вивезли, вона одного знову по-новому все відростає. Вінниця засаджена десятками тисячів кущів, дерев та квітів. Щодня працівниці Зеленбуду за ними ретельно доглядають, аби місто мало привабливий вигляд. І саме завдяки їх роботі Вінницю називають одним із найзеленіших міст країни. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.